Регіональну стратегію розвитку Закарпаття на період до 2027 року оновлять. Через ситуацію в країні, війну, змінилися пріоритети. Аби розставити основні акценти та актуалізувати їх, на спільне засідання зібралися понад сотні представників керівного комітету та робочої групи. Це буде антикризова стратегія, яка водночас буде давати рекомендації того, як буде Закарпаття приймати участь у планах відновлення України, планах відбудови України і так далі. Тобто зміни необхідні, зміни викликані величезною кризою, це, власне, війною. І тому ми мусимо зосередитися на тих стратегічних напрямах, які раніше були прийняті обласною радою, і разом з громадськістю намітити ті плани, які нам найбільш будуть підходити для оновлення і відбудови країни. Перше засідання – це стартовий організаційний етап. Мета заходу – презентація соціально-економічного аналізу Закарпаття, стратегічне бачення, актуалізація SWOT-аналізу краю. Програма розроблялася на 21-27 роки. Програма розроблялася в мирний час з іншими обставинами. Сьогодні ми живемо в інших реаліях, тому, наприклад, безпекові фактори ми маємо також в цій програмі передбачити, описати. Крім того, сама війна теж потягнула інші речі, це релокований бізнес, який дещо змінив навіть певні вектори економічні, які ми теж повинні врахувати. Передбачити смерть спеціалізації з точки зору інвесторів іноземних. Коли вони бачать території, яких вже є визначені смарт-спеціалізації, для них це є вже якимось таким індикатором, що туди безпечно йти, тому що там вже проведений аналіз, є оцінка. Захід проводиться Волинським ресурсним центром у рамках проєкту «Актуалізація стратегії розвитку 6 регіонів України за сприяння Агентства США з міжнародного розвитку USAID та через проєкт USAID Говерла». Оновлення стратегії в 6 областях і розробку нових планів реалізації до 2027 року, а також ми будемо допомагати розробляти стратегічну звіт про стратегічну екологічну оцінку. Одночасно зараз проходить процес оновлення державної стратегії регіонального розвитку, і вони повинні бути синхронізовані. Буде змінюватися відношення, пов'язане з війною. Це як допомагати релокованому бізнесу, як залучати внутрішньо переміщених осіб до економічної діяльності на території регіону, а також як інтегрувати, основне завдання, як інтегрувати все суспільство в Україні і допомагати нашій перемозі. Завдання відповідальне, старт покладений і триватиме орієнтовна робота над розробкою регіональних стратегій до півроку.